Ну все, Освин, памятник региональной программе партии регионов, який мав назву «Народный бюджет». Саме тут, замість того памятника, мала бути побудована сучасна сільська школа. Замість неї, ви бачите, що вирішили, що краще буде пам'ятник, який стоїть тут багато вже років. Спочатку зникли працівники, будівельники, потім зникли матеріали, переважна більшість. Якщо ви думаєте, що за це хтось відповів, то ви глибоко помиляєтеся. Ось така ось ситуація. Школи немає, а є пам'ятник. І пустир навколо нього. Спогади, сподівання місцевих жителів села Бордівка Роздільнянського району на те, що ось у нас буде нова школа. Не буде нової школи, на жаль, ближчим часом. Бачите, такий бур'ян. І те, що мало бути школою, а перетворилося на пам'ятник.